В Україні перевірять видані після початку війни рішення ВЛК про обмежену придатність до військової служби Міністерства охорони здоров'я та правоохоронні органи розробляють алгоритм перевірки ВЛК, де було виявлено проблеми. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, журналістам у четвер. Спільно з правоохоронними органами працюємо над тим, щоб перевірити певні категорії людей, яким було надано статус обмежено придатних, сказав він. Ляшко зазначив, що вже було відкрито велику кількість кримінальних справ. Ми перевіримо ті ВЛК, де було виявлено проблеми, перевіримо медзаклади, де було ухвалено високий відсоток рішень про непридатність. Зараз розробляємо алгоритм, сказав він. Також Ляшко наголосив, що нещодавно затверджені зміни критеріїв придатності до військової служби призведуть до того, що людина була непридатна, а стала придатна. Усі зміни стосуються категорії непридатний у мирний час, обмежено придатний у воєнний, наголосив міністр. Водночас він не назвав термінів перегляду рішень ВЛК. Раніше новий міністр оборони повідомив, що в Україні буде електронний військовий квиток.